Прийняття Харкова до списку міст, які змагатимуться за право провести матч Суперкубку УЄФА, вже перемога. Харків має великі можливості і робитиме усе для того, щоб завоювати таке право. Про це повідомила голова регіону Юлія Світлична. Обласна влада послідовна у своїх діях. Ще 2 роки тому ніхто не вірив, що на Харківщину повернеться великий футбол. Втім, це відбулося, і проведення матчів не лише національного, а й міжнародного рівня у Харкові вже звичайна практика. На Харківщині розвивається як професійний, так і масовий спорт. У регіоні нарощується спортивна інфраструктура. Взялися за розвиток футболу, адже це один із розповсюдженіших і наймасовіших видів спорту і видів змагань. І повністю переписали футбольну історію Харківщини. Нам багато хто не вірив, що це вийде, але наразі ми маємо дуже розвинути сферу і дуже розвинуту цю ланку. Маємо футбольну харківську команду «Металіст 19-25», яка наразі бореться за те, щоб вийти у прем'єр-лігу. Ми мали матчі і фінал Кубку України на стадіоні «Металіст», матчі Ліги Європи, Ліги чемпіонів, Ліги націй. Ті матчі, які проводила зборна України, завжди завершалися перемогою на харківському «Металісті». Розвиваючи як масовий, так і професійний спорт, нарощуючи спортивну інфраструктуру, Харківщина не зупиняється на досягнутому, а рухається вперед. Новий щабель область виборюватиме право прийняти престижний матч – матч Суперкубку УЄФА. Хочу сказати, що сьогодні УЄФА прийняла заявку в Федерації футболу України та Харківської обласної державної адміністрації щодо проведення саме у Харкові матчу Суперкубку УЄФА. Ми багато над цим працювали. Я дуже дякую Федерації футболу України за ту наполегливу роботу, яку вони проводять. А ми, звичайно, будемо змагатися із дуже потужними конкурентами. Нагадаю, це 3 країни, 3 столиці 3 потужних країн. Це Хельсінкі, Фінляндія, також Північна Ірландія, Белфаст і Мінськ, Білорусія. Прийняття Харкова до списку міст, які виборюватимуть право на проведення цього матчу, вже велика перемога, говорить Юлія Світлична. Харківщина боротиметься за те, щоб саме у Харкові був проведений матч Суперкубку. Те, що Харків вже прийнято до цього списку, надзвичайно велика перемога, адже 2 роки тому ми навіть не сподівалися на те, що в Харкові буде повернуто футбол. А з 2016 року проводимо на Харківщині дуже потужні, дуже відповідальні і надвагомі матчі європейського масштабу. Впевнена, що спільними зусиллями разом із Федерацією футболу ми будемо дуже чітко і дуже наполегливо відстоювати свою позицію щодо проведення тут такого високого рівня матчу. Ну, звичайно, вся футбольна громада і вся футбольна родина Харківщина буде підтримувати нас у цьому прагненні. Харків має великі можливості, а відтак великі шанси вибирати право на проведення матчу. І, зокрема, завдяки тому, що у місті створена відповідна інфраструктура для проведення матчів міжнародного рівня. Як завжди, ми дуже наполегливі та завзяті у своїх бажаннях, тому будемо робити все для того, щоб прийняли наші пропозиції, для того, щоб завоювати це право. І вважаємо, що наші можливості дуже високі. І працюємо над цим із Федерацією футболу України. Звичайно, для того, щоб завоювати це право. На сьогоднішній день можу сказати, що за 2 роки було проведено дуже вагому роботу. Ми маємо всі відповідні ліцензії, всі дозволи, ми маємо відповідну наявну інфраструктуру в Харкові для того, щоб проводити такого рівня матч. Усі ці здобутки, проведення престижних матчів і наявність у Харкові одного з найкращих стадіонів в Україні мають бути вагомими аргументами Харківщини у боротьбі за право провести матч Суперкубку УЄФА, сказала голова області Юлія Світлична. Ірина Дергусова, Євген Сіріков, вечірні новини.